Опорні школи з'являються на Сумщині. Зараз таких 7, 5 з них функціонують в об'єднаних територіальних громадах. Де знаходяться та яке їх призначення, дізнавалась моя колега Ірина Касьяненко. Це Великочернеччинська спеціалізована школа. Тут навчається 350 дітей. З вересня минулого року вона має статус опорної. Зараз триває процес реорганізації цього навчального закладу. З липня місяця у нашому навчальному закладі зможуть продовжувати навчання учні Пушкарівського навчально-виховного комплексу, до якого входять діти Бітиці, Ваколовщини, Пушкарівки. На даний момент 32 учнів з цих населених пунктів вже навчаються в нашому навчальному закладі. У нас в сільській місцевості 67% – це малокомплектні школи, де діти навчаються за індивідуальною програмою навчання в більшості шкіл, скажімо, а це не дає можливості в повному обсязі використовувати години для отримання навчального програмового матеріалу. Тому напрямком, одним з напрямків діяльності є створення опорного навчального закладу. Великочернеччинська школа стала однією з 24 навчальних закладів України, які торік Мінфін відібрало для пілотного проєкту. За рахунок іноземних донорів тут встановили пластикові вікна, поміняли вхідні двері та отримали нове обладнання в класи. Витратили близько 1,5 мільйона гривень. Торік на Сумщині створили 5 опорних шкіл. Великочернеччинську спеціалізовану – в Сумському районі, Миколаївську спеціалізовану – у Білопільському, Березівський навчально-виховний комплекс – у Глухівському районах, Недригайлівську спеціалізовану та Боромлянську загальноосвітню школи – на Тростянеччині. Цьогоріч додалося ще 2. В Охтирському районі створені Великописарівська спеціалізована та Грунська загальноосвітня школи. Всього 7 опорних шкіл. Звісно, що там будуть певні незручності, пов'язані з тим, що деяких учнів треба буде підвозити. Є проблема поганих доріг, є проблема того, що іноді не дуже раціонально приймається рішення стосовно створення таких опорних шкіл. І тому на практиці проблеми виникають, але все ж таки загалом я вважаю, що це потрібне рішення. До 1 вересня на Сумщині планують створити ще 13 опорних шкіл. Ірина Касьяненко, Тетяна Юхта та Віктор Лапченко. На часі новини.